Формадол – таблетки від головного болю. Діти мої, які ви прекрасні! Дійсно, вам дуже личать ці образи. Коли ви готувалися до постановки танців з зірками, ви чим надихалися? Дивилися мультфільми, дивилися фільми? Я дивилася все, що тільки можна було, тому що потрібно було максимально перевцілитись в образ, який мені був зовсім незнайомий. Міміка, все це, максимальний активний рух у ногах, танець, наша самба і такий спокій, відчужденість на обличчі. В самбу така Бразилія, активні рухи, все треба було інтегрувати саме містику. Ви настільки станцювалися, що після шоу ви продовжили, так, станцювали контемп. Чи продовжите тренуватися, чи як всі колишні учасники танців з зірками просто дуже швидко здуваються? Для мене проект танців з зірками – це дуже великий шлях, який подарував мені друга. Лише друга. Лише друга. Друга, так. А раптом, знаєте, щось переросло більше. Хто знає, якщо хочете бачити від нас чи якісь цікаві танці, пишіть. Звичайно, зараз вже емоції трішки вщухли, але що було після завершення шоу? Були сльози, було розчарування. От, що саме цікаве, я дуже емоційна дівчина, але не було сліз. Плакали усі навколо, окрім нас. Ну, я не повірила. Це був такий момент, коли я не розуміла, що сталося. Але ефіру, вибач, ми просто сиділи отак хвилин 15-20, просто отак і мовчки, просто в гримерці. І все. Потім ми пішли, полежали на паркеті, трішечки поспілкували з ним, тому що він був для нас дуже крутим, і ми за це йому дуже вдячні. А на наступний день я прокинулась від того, що соцмережі розривалися, поверніть Льошу Толіду. І в мене був шок, тому що я не розраховувала на таку підтримку, і ми вирішили віддячити глядача, який нас так полюбив. І за один день, так, Олексій? Так, Ліда. За один день ми не можемо просто пробачити інколи, коли передивляємося відео, що можна було б трішечки підчистити, щось доробити, але станцювали контемп і подарували його усім глядачам.